Поки одні зупинки будують, інші паплюжать. Крім того, мешканці не гребують вандалізмом у громадському транспорті. Розбивають вікна, псують сидіння та розмальовують стіни. В яку копійчину влітає відновлення майна та як борються з транспортними вандалами? Сьогодні у студії відкритого розкаже завідуючий сектором контролю і моніторингу Департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Вітаємо вас, Іване. Розкажіть, будь ласка, скільки випадків транспортного вандалізму зафіксовано вже цьогоріч у Дніпрі? За останні півроку вже зафіксовано близько 300 випадків вандалізму. Це найпоширеніше – це малювання на стінах зупинок або у салонах транспортних засобів. Ще близько 80 випадків вандалізму було зафіксовано на приватних автоперевізниках. А як таке зумисне пошкодження транспорту позначається на його роботі? На жаль, якщо це суттєве пошкодження транспортного засобу, наприклад, вибите скло лобове або бокове, або пошкодження дверця, то це суттєво впливає на рух транспортного засобу. Його доводиться знімати з маршруту, тобто він відправляється до депо або до автопідприємства для поновлення. Якщо казати по строкам, то, наприклад, заміна лобового скла займає близько 3-7 днів. Якщо ми кажемо про дверцята, то це може займати до 2 тижнів. Розмальовані зупинки ми намагаємося власними силами. У нас є комунальні наші інспектори, які кожного дня інспектують зупинки, якщо бачать якісь малюнки на зупинках, а частіше за все це реклама якихось наркотичних засобів або телеграм-каналів, то вони намагаються власноруч це відмивати, тобто в них є засоби для відмивання. Але, на жаль, зараз вандали дуже часто користуються фарбою, яку дуже складно відмити, тому ми винаймаємо клінінгову компанію. Її послуги вартують від 600 гривень в залежності від об'єму, від типу зупинки. На мийку виключно комунального транспорту від наслідків вандалізму та на мийку зупинок за минулий рік було витрачено близько 600 тисяч гривень. На щастя, у нас дуже поменшала кількість. Якщо ми дивимося динаміку по розфарбовуванню, наприклад, комунального транспорту, то в 2014 році це було 34 випадки, в 2019 році це було близько 28 випадків, а цього року це близько 12 випадків вже було зафіксовано. Тобто ми бачимо, що зменшується кількість. Багато в чому завдяки нашому ситуаційному центру. Тобто у нас зараз більше 2000 камер вже по місту розташовані, тому вандали не встигають розфарбувати, тому що в ситуаційному центрі кожного дня цілодобово є патрульний поліцейський, який сповіщає, якщо бачить якусь аномальну активність, наприклад, на зупинках вночі, то бачимо, що динаміка саме по громадському транспорту поменшується, а по зупинках збільшується. Тобто, чим більше міська влада встановлює зупинок за кошти наших мешканців, тобто містян, тим більше вандали намагаються псувати. І найбільше страждають зупинки у приватному секторі, де проходить не тільки розбиття самого скла, тобто це така найпоширеніша і найвартовніша пошкодження зупинки, але ще й громадяни для чогось знімають освітлення. Тобто це майже єдине освітлення на зупинці, і вандали, вони його або руйнують, або навіть крадуть для використання самостійно. Але ми запевняємо, що таке освітлення ви в себе вдома не зможете використовувати. А скільки всього коштів було витрачено торік на ліквідацію наслідків вандалізму? І по транспорту, і по зупинках, по всіх видах вандалізму у транспорті? Бюджетних близько 450 тисяч. А ще які залучали кошти? Є приватні перевізники, тобто автотранспорт. У нас немає загальної статистики по ним, але по найбільш великим автотранспортним підприємствам в середньому близько 40-50 тисяч автотранспортні підприємства витрачають на заміну салонів, тому що розуміємо, що салони порізані або подрані. У нас патрулює патрульна поліція, є наші загони муніципальної варти. Я вам скажу, що кожен третій випадок якихось суттєвих, скажімо, проявів вандалізму, тобто це розбиті стекла або там поломане освітлення, цих людей знаходять. До них висуваються адміністративні заходи, тобто це штрафні санкції за хуліганство, та ще йдуть цивільні позови від наших комунальних підприємств або приватних підприємств, якщо це автотранспортні підприємства, і ще й позови йдуть на суми відшкодування збитків. Тобто це суми частіше за все від 4 до 15-20 тисяч. Наприклад, лобове скло на трамваї, яке було пошкоджено минулого року, був позов близько 28 тисяч гривень на відшкодування збитків.
А яка відповідальність передбачена для вандалів? Тобто це ж порушення закону, не тільки ж відшкодовувати збитки. Що ще? На жаль, за нашим законодавством це кваліфікується як дрібне хуліганство. Якщо ми будемо казати про прояви вандалізму в метрополітені, то був випадок, коли люди з Іспанії прилетіли до Дніпра, намагалися пролізти через вентиляційну шахту до нашого метрополітену. Там їх побачили завдяки сигналізації, та вони були затримані. І коли вони пояснювали свої дії, вони казали, що в Іспанії такий випадок би їм вартував 40 тисяч євро штрафу, а в Україні це квиток і 51 гривна за хуліганство. Тобто у нас дуже лояльне наше законодавство до таких от проступків. Дякуємо вам, що завітали на відкритий. Сьогодні у студії відкритого говорили про транспортний вандалізм у Дніпрі. На запитання відповідав завідуючий сектором контролю і моніторингу Департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков.